Зараз працює комісія, правда, трохи вона затягнула свою роботу в силу незалежних від неї причин, яка внесе пропозиції щодо змін до рішення міськвиконкому щодо закріплення зупинок громадського транспорту за промисловими, приватними, торгівельними та іншими підприємствами. Що стосується тих зупинок, які знаходяться по закінченні маршруту на початку, то за ці зупинки відповідають автоперевізники, вони зараз про це знають, а також трамвайно-тролейбусне управління. За кінцеві зупинки, так. Я вам скажу, до речі, на себе взяти відповідальність за зупинки, тому що і друга така ініціатива, є комерційно привабливі зупинки, які минула каденція чітко роздала, а є ті, які нікому не потрібні. Так от сьогодні ми хочемо таку трошки провести політику, за привабливою зупинкою закріпити ще декілька тих, які ніби не є бізнес-привабливими. І це елементарно забезпечити їх прибирання. Тому в тому числі і Асоціація перевізників також погоджується. Чому це складний процес? Він складний і юридично, Вікторе, і він складний по втіленню, тому що багато різних думок. Але якщо ви подивились, то дійсно порядок вже на зупинках трошки наведений. Що стосується змету, який ми будемо розглядати на засіданні виконавчого комітету, це варіант рівненського такого подібного, що ми вивчали її досвід, що всі зупинки будуть закріплені за одною із комунальних підприємств, а перевізники будуть приймати участь у десь компенсації, або ті, хто є привабливими структурами, платежу. Це трошки, можливо, більш упорядочить самі утримання зупинок. Але це ми зараз вивчаємо і удосконалюємо якраз цієї комісії, як говорив Петро Іванович.